Параграф перший українські землі у складі Польщі, Литви та інших держав на початку XVI століття Галичина Західне Поділля та Белська земля у складі Королівства Польського. Як ви пам'ятаєте, з курсу історії України 7 класу 1349 року за землі Галичини розгорілася справжня війна. Польський король Казимир III за підтримки племінника угорського короля Людовика захопив Галичину і частину Волині та приєднав їх до польської держави. Казимир III не мав спадкоємця, тому після його смерті польську корону, а разом із нею і українські землі, отримав угорський король Людовик. У 1387 році польський король Ягайло, зять Людовика Горського, вигнав угорців з Галичини і приєднав ці землі до Польщі. У першій половині 15 століття, у наслідок міжкнязівських війн за українські землі, Ягайлові вдалося приєднати до корони Польської Західне Поділля та Західну Волинь Бельська земля. У королівстві польському найбільшими адміністративно територіальними одиницями були воєводства. Приєднавши Галичину, Західне Поділля і частину Волині до Польщі, король Ягайло у 1434 році перетворив Галицьке князівство на Руське воєводство з центром у Львові. На Західному Поділлі постало Подільське воєводство з центром у Кам'янці, а згодом Белське з центром у Белзі. Заміна традиційного адміністративно-територіального поділу польським сприяла поширенню польського і німецького права на українські землі. Українські землі у складі Великого князівства Литовського. Першою під владою Литовської династії опинилася Волинь, яка після смерті Юрія II Болеслава увійшла до володінь Люберта Гедеміновича. Більшість українських земель було приєднано до Великого князівства Литовського за Ольгарда Гедеміновича унаслідок перемоги литовсько-українського війська над ординцями у битві на синіх водах нині річка Синюха Ліва притока Південного Бугу. У 1362 році Київщина з Переясливщиною Чернігово-Сіверщина і Східне Поділля увійшли до складу Литви. Зміни в становищі українських земель у складі Великого князівства Литовського почалися з приходом до влади Ягайла Ольгердовича, щоб убезпечити себе від загрози, загарбання Тевтонським орденом Литва і Польща в 1385 році в місті Крево, нині територія Білорусі, уклало державно політичний союз. Ця угода відома в історії під назвою Кревської унії. Втілити до кінця Кревську унію, аби навік приєднати всі свої землі, литовські та руські до корони Польської Ягайло не зміг. Йому на заваді став двоюрідний брат Вітовт Кейстутович. За острівською угодою 1392 року Ягайло визнав Вітовта пожиттєвим правителем Великого князівства Литовського. Натомість Вітовт визнав себе васалом польського короля. За правління Вітовта чимало литовських князів, які мали уділи в Русі Україні, втратили володіння, а найбільші українські удільні князівства було ліквідовано. Авторитет Вітовта помітно зріс після Грюнвальдської битви 1410 року, у якій польсько-литовсько-руське військо завдало нещівної поразки лицарям Тевтонського ордену. 1413 року на спільному польсько-литовському сеймі Ягайло та Вітов уклали чергову унію Городельську, а Вітов то було визнано довічним володарем Литви під зверхністю польського короля. Унія також передбачала уніфікацію адміністративно-територіального устрою Великого Князівства Литовського на взярець Королівства Польського. Спеціальні статті унії передбачали призначення на найвищі посади в Литві тільки литовців-католиків. Після смерті Вітовта 1430 року Великим князем Литовським проголосили князя Свидригайло Ольгердовича. Його політика була спрямована на розрив уній з Польщею і здобуття Великим князівством Литовським Незалежності. Це викликало невдоволення литовців, і за підтримки Польщі Великим князем Литовським 1432 року було проголошено брата Вітовта Сігізмунда. Свидригайлові не вдалося повернути великокнязівський стіл, проте литовські можновладці ненадовго відновили удільні Київське і Волинське князівства. Ліквідація Київського удільного князівства викликала акцію протесту. Йдеться про так звану змову руських князів 1481 року, очолювану Михайлом Олельковичем та Федором Бельським. Змовники нібито виношували задум запросити на весілля бельського великого князя Казимира вбити його і посадити на престол Михайла, проте замах не вдався. Змовників було страчено. Претензії Москові на українські землі повстання Михайла Глинського війни між Московією та Великим князівством Литовським розпочалися у 80-х роках 15-го століття. Московське князівство під приводом збирання руської спадщини почало претендувати на українські і білоруські землі. На початку XVI століття кілька удільних князів Чернігова сівершини добровільно перейшли під владу Московії. Під час кампанії 1514 року московське військо захопило Смоленськ і рушило під Оршу. Важливий стратегічний пункт на перетині торговельних шляхів між Києвом, Мінськом, Вільно і Москвою. Українсько-білорусько-литовським військом командував князь Костянтин Острозький. Йому вдалося розгромити 80-ти тисячне московське військо і здобути блискучу перемогу. Проте до 1537 року Велике Князівство Литовське поступово втратило майже третину території, зокрема. Чернігова, Сіверщину і Смоленськ на тлі московсько-литовського протистояння, розгорнулося повстання Михайла Глинського, який перебував при дворі великого князя Олександра Казимировича та отримав значні маєтності на українських теренах. Наступник Олександра Сігізмон І позбавив його посад і земель упродовж кількох. Місяців 1508 року Глинський за допомогою московських військ спробував збройно зайняти Слуцьк Оршу Житомир Овруч. Однак його дії не підтримали місцеві українські князі. Незважаючи на гасло заколото за захист руської віри, князь Острозький придушив залишки повстання Глинського, емігрував до Москові разом із групою князів та бояр. Михайло Глинський, Литовсько-Руський князь, походив із татарського роду Мамайовичів нащадків великого темника згодом хана Золотої Орди. За службу у Вітовта його предки отримали землі у Литві і осіли там, іменуючи себе князями Глинськими. У 1508 році за підтримки Московії підняв повстання в українських землях Великого князівства Литовського з метою закріпити українські землі за своїм родом. Був дядьком Олени Глинської, дружини московського князя Василія III, матері Івана IV Грозного, українські землі у складі Кримського ханства до середини 15 століття зі складу Золотої Орди вийшов Кримський улус на чолі з Хаджі Гереєм, який став засновником Кримського ханства. У Кримському ханстві сформувався державний апарат на чолі з ханом, при якому діяв. Дорадчий орган Диван. Столицею Кримського ханства стало спочатку місто Солхат, а згодом місто Бахчисарай. Виникнення Кримського ханства не завадило існуванню енуеських італійських торговельних колоній на півдні півострова. Торговельну конкуренцію енуесцям складали мешканці князівства Феодоро, що існувало у південно-західній частині гірського Криму. Після завоювання турками Константинополя 1453 року і постання на колишніх землях Візантія Османської імперії, турки заявили про прагнення підкорити усю Європу. Війська Османів у 1475 році напали на кримський півострів, захопили генеєцькі колонії і ліквідували державу Феодора. Крім їхньої важливості як торговельних осередків, захоплені міста цікавили турецький уряд як цінні військові об'єкти, адже кожне місто було потужною фортецею. Зваживши на військову міць турецького султана, кримський хан Менглі Герей 1478 року визнав за краще бути його васалом. Залежність виявлялася в тому, що хан мусив брати участь у воєнних компаніях султана. А останній мав право усувати і призначати ханів за власним бажанням. Васальна залежність від Османів не гарантувала безпеку Криму від Великої Орди. У пошуках союзників у цій боротьбі хан Менглі Гірей зблизився з Москвою. В обмін на підтримку Іван III поставив ханові вимогу здійснити похід на польсько-литовські володіння. Перший великий похід в Україну Мангрій Герей здійснив 1482 року. Тоді було спалено Київ, а його церкви пограбовано. У полом потрапило безліч люду. Не зміг урятуватися і сам київський воєвода з родиною. До середини 30-х років 16 століття татарські походи відбувалися майже щороку. Орди кримського хана спустошували Поділля, Київщину, Волинь, Холмщину і Галичину. Становище Закарпаття Північної Буковини та Південної Бесарабії у 14-першій половині XVII століття. Прикордонне розташування Закарпаття вплинуло на його долю. Воно в різний час побувало в складі кількох країн. Наприкінці 14 століття до закарпатських земель виявили інтерес литовські князі, однак верховна влада над ними належала угорському королю. Один із онуків Гедеміна Федір Коріатович, який володарював на Поділлі під тиском Вітогта, передав свої права угорському королеві, за що отримав землі Мукачівському краєм. За князя відбулося будівництво мурованого замку в Мукачевому на місці старого дерев'яного. У 1526 році, після поразки угорського війська від турків у битві під Могачем Закарпаття. Поділили між собою князівства Трансильванія Васал Османської імперії і священна Римська імперія, у які правили імператори з австрійської династії Газбургів. після занепаду Галицько-Волинської держави та з утворенням у 1359 році князівства Молдова-Буковина і Бесарабія потрапили під владу молдовських господарів. Наприкінці 14 століття, в першій половині 15-го, територію північної Буковини тоді її називали Шепинською землею, було поділено на кілька волостей повітів. Волості очолювали старости, які спочатку належали до українського певно місцевого боярства. Центром однієї з волостей князівства Молдова був Хотен у північній Бесарабії, який став важливим торговельним пунктом на кордоні Молдови. Саме там, на правому березі Дністра, розбудували замок Фортецю, що за господаря Штефана III Великого, набула грандіозного вигляду. У 1538 році князівство Молдова, а разом із ними українські землі потрапило у васальну залежність від Османської імперії.